Перший етап чемпіонату України 2024 «Скард Ендуро». Організатор етапу «Ендуро Клаб 412». Інформаційний партнер – телеканал «Трофей». Енергетичний партнер – торгова марка «Екофлоу». Технічний партнер – «Хонда Україна». Офіційні спонсори турніру – «Мігатур». З «Мігатур» все буде трофейно. Компанія «Рекрос» – більше, ніж магазин мотоекіпірування. «Мегаріелті». «Мегаріелті» – нерухомість в Україні та в усьому світі. «Ендуро Клаб Юкрейн». «Ендуро» – це героїчне подолання проблем, яких могло би не бути. «Курва 360» – топовий український виробник ендуро-товарів. Більше ніж 100 райдерів прибуло на перший етап чемпіонату України з хард-ендуро, який відбувся неподалік міста Житомир. Україні просто аномальна спека, такого ніколи не було. Синоптики кажуть, що за весь час, за все існування, те, що ведеться спостереження погоди, таких градусів не було. Але тут, на Житомирщині, градус буде ще підвищений, бо знаєте чому? Бо сьогодні такий перший день першого етапу чемпіонату України з хард-ендуро, і як завжди він починається з брифінгу, з реєстрації, і саме ми на ній. Всім привіт, все тільки починається. Добрий ранок, друзі. Друзі, зараз у нас 7 година 30 хвилин ранку, субота, і ми на першому етапі чемпіонату України з хард-ендуро. Нарешті цей перший етап і старт розпочинається сезону. Тому ми вас вітаємо. І ви знаєте, дуже багато нових облич ви побачите. Дуже багато потужних спортсменів також ви побачите. Ну і, звичайно, на цій локації і в цій історії також є нове старе обличчя. Це Володимир Журавльов. Минулого сезону його з нами не було. Ну а сьогодні він з нами, і я впевнений, це підсилить і піджвалить, власне, все те, що ви будете бачити. Буде дуже цікаво, бо скоро до старту вже готові у нас лайти і аматори, і з них і буде починатися цей сезон. Поїхали! Лайти і аматори – це ми з Льохою, що ли? Чи я не розумію, Льоша. Куди ти пішов? Ти вже на мотик? Ну, пішли. Ми бачимо, друзі, зараз дуже цікавий момент, тому що Red Bull надає не тільки крила, як виявляється, а ще й надає тіньочок. Тому що, незважаючи на те, що зараз 7 ранку практично, буквально за декілька хвилин вже буде старт аматорів, ветеранів і летів, то можна трохи перепочити, бачите, у нас буде зараз перший старт, настрій нормальний, бойовий, хоча мені трішечки вже спортсменів, да, шкода. Ну так, трішечки. Ну ось, друзі, і починається все. Дивіться туди. З кожним роком зацікавленість у цьому виді мотоперегонів зростає. Тож не дивно, що найбільша категорія учасників, яка вийшла на старт, це категорія аматори, або, як їх іще називають, лайт. Також разом з аматорами на старт вийшли ветерани та юніори.
Загалом на першому етапі було понад 60 райдерів. Реально важко. Вже минула перша година, як розпочався перший старт, і зараз ми от якраз тут, де відбивають кола, фіксацію кола роблять, і зараз поспілкуємося, запитаємо, що тут, як взагалі справи. Зараз тільки дочекаємося, вон там хтось вже вилазить з води. Так. Пане Михайло, ну що, як справи? Година минула чи... Година минула, дивлячись з того, що стартувало 56 учасників в цьому заїзді, поки що подолали перше коло тільки 6 учасників. 6? 6 учасників. 50 учасників ще не подолали першого кола, одного кола, а це вже минуло більше години часу. Ну, година, 3 хвилини так, десь так. Тобто ми, ну, лідер, і лідер подолав за 40 хвилин. Лідер. То лідер йде з відривом, і перша трійка
так вони з відривом йдуть. А решту, ну, бачите, напевно, все-таки складна дистанція. Слідкуємо далі. Ти нічого не зажимав? Діма, я пиво тримаю. Середині. Тут просто тормоза немає. Так, в мене проблема в тормозі. Давай, штучка, тримай. Ну як ви? Перший круг дуже важко. Де важче все? Річка. Боти набираються по 4 кг кожного нога. Це перше коло? Перше коло і це майже... Година 15. Година 15. Вперед. Дякую. Друзі, ну ось, власне, бачите, що робиться. І, скоріш за все, відбулося наступне. Райдер заїхав у воду, там хапанув води, заглох і зробив дуже серйозну помилку. Він почав заводити свій мотоцикл, стоячи у воді. Це не треба робити ніколи, але ми розуміємо, що це ще тільки перші кроки у хард-ендуро у людей. І ось така помилка. Він виштовхав вже, власне, все одно на берег і тепер намагаються просушити якось і завести. Бо коло зробив, а їхати треба й далі. О, бачите, зараз все буде нормально. Так, ну що, зрозуміли, в чому була помилка вам? Так, то що я рагуль. То був мотоцикл і пробував заводити з водою. 3 літри злив, можна було продавати. О, бачите? Ну все, тоді ще у вас є багато часу, щоб нас догнати і показати кращий результат. Так, дякую. We'll be right back.
Дивіться, от зараз приїхав у нас лідер, хлопець-лідер. Він поставив свій мотоцикл. Чому? Тому що от неуважність на брифінгу призводить ось до чого. Людина пропустила той момент, де мала б зробити дозаправку. І якщо він поїде зараз на коло і знову ж туди на дозаправки, він не, ну просто не доїде, да, не хвати, не доїде. І що він робить? І це лідер. Він залишив тут свій мотик і пішки побіг, форсуючи річку, зараз за каністрою, щоб сюди принести, дозаправитись, ми зараз це будемо бачити, дозаправитись і газувати далі. Ось що значить неуважність на брифінгу. Ну, молоді ще. Ось так лідер може і на мотику їхати, і пішки бігати. Ну, буде тобі, друже, гарна наука на брифінгу слухати. Так ми слухали, вони сказали, прямо біля палатки, я приїхав, голови нема, вони в кущі занесли. Біля Асербіса цього жовтого цього. Вони сказали, що прямо біля нього, а він в кущах. Ну, все одно, бачите, лідер. Лідер, от той, хто перше коло зробив за 40 хвилин, і далі зараз буде газувати. Друзі, ну от вже закінчується перша гонка, де їздили аматори і ветерани. І зараз я побачив хлопця Богдана Гаврилюка. Якраз він той, хто і першим подолав трасу, і взагалі завершив все першим. Богдане, привіт ще раз. Бачили твої епічні от ті от побігеньки за бензом. Да. Ну як тобі гонка? Гонка, ну, складна. Завтра буде набагато тяжче. Сьогодні вона така, ну, більше кантрі-крос. Ну, а так все їдеться, все легко. Ну, не дуже легко, але відносно легко. Ну, якщо не буде складно, то ну, буде нецікаво. І хто може сказати, що йому 14 років лишень, а? Будемо чекати наймолодших, 65 кубіків. Вже бачу тут малий Лук'ян Бацик готується теж до гонки, так що теж з ним поспілкуємося. І одразу можу вам сказати, що ми домовилися з молодшим Бациком, з Лук'яном Бациком, аби він надягнув на себе камеру. Так що все, що буде бачити він, побачите і ви. Незважаючи на аномальну спеку, наймолодші спортсмени, які виступають у категоріях 65 та 85 кубічних сантиметрів, все одно вийшли на старт. Організатори скоротили час для подолання їхньої траси, проте цього виявилося достатньо для того, щоб юні спортсмени продемонстрували своє вміння і талант. Наполегливість та впертість цих молодих спортсменів дійсно вражає. Вони відзначилися своїм вольовим характером та бажанням досягти високих результатів. Ручку газу тримав і не міг її відпустити. Просто таку руку опустив і їхав. Не мав сили просто дати ще більше газу. Пальці цепу дуже сильно боліли вижимати. Ну, але загалом дуже класно. Дуже сподобалось. Оце вже була справжня траса дитячого хард-ендуро. Спека аномальна. А діти і райдери міцні. Перший етап чемпіонату України 2024 з хард-ендуро. Організатор етапу Enduro Club 412. Інформаційний партнер – телеканал «Трофей». Енергетичний партнер – торгова марка «Екофлоу». Технічний партнер – «Honda Україна». Ще можу сказати
відкрити маленьку таємницю. От, розмовляючи з Олексою Дубичиним, він сказав, що сьогодні він буде їздити, ну і в принципі переважна більшість професіоналів будуть їздити без захисту, тому що на такі спеці, просто якщо ще буде захист, можна отримати неабиякий тепловий удар. А це не треба нікому. Тому гонка буде цікава, обережна, мабуть, але впевнений, адреналіну тут буде багато. Поруч зі мною ви вже можете навіть в обличчя впізнати, це Максим Котушенко, хардовик, ну теж такий моцний райдер, але... Ні-ні-ні, ну колишніх не буває, ти ж розумієш, але цього сезону у нас в команді, так би мовити, додається ще один дуже цікавий такий, от знаєте, факт про Максима, тому що він стає ендуро-репортером. І це, що це таке? От розкажи, що це таке, бо я знаю, що такі репортери є у Red Bull'у завжди на кожному етапі. Ну і тепер от започатковуємо це тут, в Україні, у нас. Ендуро-репортер – це гонщик, який має інформаційну базу про учасників гонки, про сам захід, може поділитися якоюсь інформацією цікавою і їздить по локаціям, складним локаціям треку і фіксує це все на камеру. От таким от образом зафіксована вона на моєму шоломі, додатково телефон, так що я заряджений на ексклюзивний екстрим ендуро матеріал. Ну, власне, ось ви почули, а все, що цікаво буде бачити. Всім добрий день. Ендуро-клуб на зв'язку. Ми зараз знаходимося в Житомирській області на першому етапі чемпіонату України з хард-ендуро. Гонка називається «Окурва Бобер». Чому «Окурва»? Якщо не знає, хто, дивіться далі відео і все зрозумієте. Перший мені попався Руслан Бабійчук. Їде на трьохсоточці, заряджений, гарний, пахучий. На успіх. Правильно, Русі? Так. Так, пішли далі. Далі у нас хто? Хлопців, кого ми знаємо, Івонюх, представник Івано-Франківщини. Привіт. Так, газує теж в хард-класі, номер 210, на трьохсоточці. От наш організатор. Добрий день. Поздоровуюся з публіком. Студія, ведючий. Так, далі хто у нас іде? У нас далі йде Петро Ткачук, учасник нашої команди, їде в класі хард. Славнозвісний хлопчина, ви його вже не перший раз бачили. Бажаємо Петру через 5 хвилин гарно проїхати гонку. Петро, як завжди, трохи нервується. Та, але я впевнений, що Петро дасть гарний результат сьогодні. Так, Петя? Так, буду старатися. О, так, ти на чому на сьогодні їдеш? Каска TPI 2023 року. Будь зварена. На злизаній резині, Льоша, як звичайно, так? Як? Ми не шукаємо легких шляхів, ми створюємо їх. Що ж, друзі, зараз будуть стартувати найпотужніші, найкрутіші. Це хард, а за ними оупен. Ну, або, як то кажуть, хард і медіум. Так що побачимо, що воно буде на фініші. Ну і будемо дивитися вже по локаціях. Можливо, Володя теж побачить щось цікаве і вперше для себе відкриє отой от хард ендуро, бо він ще поки не розуміє. Soldiers, we came prepared.
початок. Перше коло треба проїхати обережно. Познайомитись з трасою. А потім помалу прискорюватись. Трохи підтомився, вимкнув тренування. От чорт. Оце воно. Трішечки. Помалу наздоганяємо Олексу. Ну, хоч би якусь траверсу зробили. Вона була оця і виїзд сам, але її зірвали. А понизу ми там не вийдемо. Далі, ну, нести руками, а виходу нема. Ні, чекай третього, чекай третього. Бачимо випадок, коли гонщики одного класу допомагають друг другу. Це не являється забороною. Якщо вони домовляться, можуть один одному допомогти. Представник міста Шостка Руслан Максимчук і Петро Ткачук, село Чорний Потік, Івано-Франківська область. Зараз по традиції Петро має допомогти своєму колезі. Дуже жарко. Хлопці миються, вмиваються з річки. Я теж не проти би. Дуже складна ділянка. Так як дуже поряд річка, можна вступити мотоцикл. Так, не буду стояти у небезпечній зоні. Дуже складна ділянка, ми бачимо, немає зацепу, дуже ненадійна ось ця поличка, якою може зірватись колесо. Наступний учасник, представник Зимної сотки міста Львів.
є, байдовий. Мотоцикл пахне солодким, це значить, що, да, що антифриз випаровується успішно, мотоцикл підкипає. Вентилятор працює постійно. А вон і Петро наш газує. Для нього такі камінчики – це просто сімечка. Передок треба отак. Дуже прекрасно. Траса вообще вогонь, можна сказати. Дуже. Розмітка, ні? Розмітка вообще. Сліпому треба бути, щоб заблудитися. Богдан Бацик, навчись гарно робити розмітку. Так що? Ви поняли? І так, ми знаходимося на ділянці треку, який називається Мамкина Цицька. Може це запікають, тому що буде в телевізорі. Цікавий, середньої складності. Хто не знав, ендура це не тільки шалені підйоми, але і дуже-дуже небезпечні спуски. Різкі, кам'яні, гострі. І не прогадав. Так, ми вкидаємо локацію Мамкина Цицька. Їдемо далі. До речі, хто знає, чому ця секція називається Мамкина Цицька, скажіть, напишіть в коментарях. Я думаю, що завтра буде ще краще. Цікавіше. Ну, да. Все-таки, знаєш, квест. Це буде револьвер з 5 патронами з 6. Сьогодні це 2. Чуєш, то трек все-таки такий самий чи ні, як минулий раз? Ну, з річкою переборщили, жара крута, пізуху провіряє, трек пушка. Трек пушка, особливо той берег, то, що глазами дивиться, їдеться, потім не дивиться і не їдеться. Я такий думаю, як, стоять куча народу, ніхто не може заїхати. Так що, ні, чіткі. 2 години коло, жару – це пушка.
пропити чи злити? Все. Попить хочу очень. А знаете, где все? Они на той стороне, там есть подъема два. Они там все. Мы приехали к ним. Добычин, Поляков тянут друг друга. Потом другие два, и мы такие. Едем. Скільки в Олекси спроб було? Одна. Перший. Дуже жарко. Це... Африканська, це саванна. Вже всі сили з мене витрусили. Ви зараз взагалі повз маршрут. Ми йдемо на чекінг, а ви сюди до нас вистрибнули, я так бачу, взагалі зійшли з маршруту. Знаєте, Red Bull'ом повіяло. І захотілося трохи попити. І зараз ви мене трошки ізцілите і поїду далі. Але ну, весь трек дуже тяжкий. Тяжкий із-за того, що сонце палить так, що ну, просто... Їдеш на високому пульсі і не вистачає того здоров'я, щоб їхати технічно. О, де ви таку взяли? Давай ще, на руки. Можна брати бабіну? Бо то нема сенсу, ну блін, я зараз вже чую, батарейка сідає. Завтра ще 5 годин. 5, Карл, 5. Руки вже починають стиратись. Вона виїжджає ця мапія. Ноги. Віднімає, а ще та, блін, калабаня. Та. То я такого ще... То якась байдарка без весел. Без весел. Ти штовхаєш байдарку по камінням, отак. Вверх. Байдарку по камінням вверх. Уявляєте собі? От десь приблизно таке саме. Проти вітру. Бо в річці... Вода така тепла, що в неї не хочеться залазити. Ти штовхаєш мотик, а тобі гаряче. Ти не можеш. Ще й проти течії це взагалі. Давай, гляну, як вийде. Я ніколи не думав, що той резонатор такий великий спротив робить. You simply the best. Отак буде. Виходити з річки. Ладно. Хорошого помаленьку. Їдемо додому. Все, дякую. Офіційні спонсори турніру – Мігатур. З Мігатур все буде трофейно. Компанія Рекрос – більше, ніж магазин мотоекіпірування. Мегарієлті – Мегарієлті – нерухомість в Україні та в усьому світі. Enduro Club Ukraine – Enduro – це героїчне подолання проблем, яких могло би не бути. Курва 360 – топовий український виробник ендуро-товарів. Завершували перший змагальний день заїзди категорії «Медіум», в якій на старт вийшло 27 спортсменів. Полежи, полежи.
Що болить? Груди дало? Чекай, чекай. Лежи. Друзі, не минуло буквально півгодини після старту, як ми побачили, от Руслан вже приїхав, побачили його біля лікарів, що сталося, тому що на тобі була і наша камера, і так побачити тебе буквально півгодини, ти вже тут, що відбулося? Ну, стартанули хорошо, в принципі, і перед річкою зловив, скажімо, мурашника такого, який мене, скажімо так, жорстоко підкинув, в результаті чого я прилетів через руль і впав трошки. Так, кадр сняв. Воно туди лівіше, думаю. Давай. Спина не болить, туда? Нормально? Угу. Сюди. Так куди? Подожди. Давай сюди, хай зверху буде. Там яма. Та зверху, ні, тут. Все, все добре. Ох ти. А? Получив легку травму, мабуть, ну, сутрясіння або щось такого плана. Бо після цього, як ну, я встав типу, на адреналіні, ще переїхав річку, і вже річку переїхав, звісно, мот підтопив трошки. І цей. Стало зле? Тож, стало погано, да, стошнило, да, і в принципі. На цьому моя гонка і закінчилась. Води напився. Друзі, ну таке я бачу вперше, тому що йдеш так по лісу, йдеш, тут бац, валяється в прямому сенсі того слова чийсь мотик. Невідомо чий, в лісі. Хтось, може, втопив, він не заводиться і чекають, або пішли за якоюсь технічною допомогою або за людьми. Ну, таке я бачу вперше. Чесно кажучи, просто вперше. Ну куди, що я можу зробити? Дуже складний участок, дуже спірний, багато людей незадоволені, тому що попадає вода в мотор, це все дорого коштує. Юдік, Юдік? А що він втопив, так? Частина гонщиків, проїжджаючи річку, втопила мотоцикли, дехто швидше, дехто довше. Відновлюється після потрапляння води в мотор. Але це гонка і технічний вид спорту. Тому на це треба зважати. Ага. А ось у нас їде, готується до старту, до форсування підйому. Антон Гуськов! Медіум! Не вийшло в Антона виїхати. Стикнувся з нестандартною ситуацією, доїхав під кінець підйому. Команда Recross Racing Team і її учасник Антон Гуськов. Клас медіум. Хтось не виходив Антона. Добре. Друга передача. Такі підйоми треба виїжджати на другій передачі. Тому що перша вже за коротка. Треба набрати гарний розгін і тримати його до кінця підйому. Тоді є шанс виїхати. Віталій Казінцев, ваш медіум. А от вам і пояснення назви гонки «Окурва Бобер». Курв буде багато сьогодні. Oh,
І це тільки перший круг. Прихожу в Тур Ендуро. Іди в шахмат. Заново. Востріков Олександр, однокомандник Богдана Басика, вирішив іншим способом виїхати дану секцію. Богдан приймає рішення їхати по траверсі. Це треба робити дуже обережно, можна зірватися. Ось так, поступово. Богдан виконав цей підйом. І ось наступний гонщик готується. Фальстарт. Добрий день. Доброго дня. Що вже таке? Маленька показати, незручність, бачите, розсатався трос газу. Тому сьогодні гонка закінчилася. Але надіємося, що завтра, можливо, сьогодні підремонтуємо і завтра будемо в повному бойовому ходу скоренько. Так, представник команди Рекрос Рома Соколов, клас медіум. Ромчик, давай, давай, я за тобою. Дивна сотка, Юра Верхун знову онлайн. Юра, ти онлайн? Так, да, зімний пульс. 184. Нормально. Пригодна для польотів в космосі. Було 195. Носяться внизу річки отаке і немає хорошої прогу, вони зригують, може навіть хтось і втопить. Ця річка зараз низько в тому місці, бо було прям... Бути ендуро-репортером не легше, а то й тяжче, тому що ти мотик ставиш і бігаєш, піднімаєшся вниз вверх. Я трошки вибився, чесно скажу, але назнімав багато цікавого контенту, трошки курв, трошки екстремальних моментів. От. Тому я, в принципі, задоволений. Як там хлоп? Їм тяжко, дуже жарко. І є декілька таких дуже складних участків, на яких самому подолати участок це не вийде. Харди хардам можуть допомагати. Дивіться, дивіться, дивіться. Та в мене таке саме. Ну, всіх бачите, одна і та сама проблема. Фільтробокс мокрий. І подивіться. Сталося. Мав їхати ще одне коло, впритик встигав, але трохи підтопив мотик, поки реанімували, поки завели. Не маю сухого фільтру під рукою, тому на сьогодні два кола і фініш. Ви бачите самі от тут спортсменів, які, в принципі, вже, знаєте, не перший рік в історії хард-ендуро і роблять цю історію, власне, самі. Але
Але настільки от цей перший етап тут, в Житомирі, складний і виснажливий. Погодні умови, траса, те, що наробили, власне, самі організатори дає про себе знати. Тому перший день закінчується ось так. Але нічого, завтра буде ще цікавіше, я так думаю. Хоча краще було б, якщо б на градусів так 10 було б з погодою краще, в мінус. Хто знає, може Бог дасть, воно так і буде, хоча навряд чи. До завтра. Перший етап чемпіонату України 2024 – «Скардендуро». Організатор етапу – «Ендуро Клаб 412». Інформаційний партнер – телеканал «Трофей». Енергетичний партнер – торгова марка «Екофлоу». Технічний партнер – «Хонда Україна». Офіційні спонсори турніру – «Мігатур». З «Мігатур» все буде трофейно. Компанія «Рекрос» – більше, ніж магазин мотоекіпірування. «Мегарієлті». Мегарі Єлті – нерухомість в Україні та в усьому світі. Enduro Club Ukraine. Enduro – це героїчне подолання проблем, яких могло би не бути. Курва 360 – топовий український виробник ендуро-товарів.